вітаю у промову. Сьогодні познайомлю вас із ще одним колоритним прислівником української мови – жужмом. Жужмом – це у згорнутому, скрученому вигляді, як-небудь. Так говорять про одяг чи тканину. Отже, хтось дбайливо вкладає речі до валізи, а хтось пхає жужмом. У переносному значенні жужмом – це без усякої системи, купою, одне на друге. Жужмом можуть бути звалені будь-які речі, наприклад, на балконі чи в гаражі. Або ж усе разом, великою кількістю. Наприклад, нервове піднесення жужмом збило думки і відганяло сон. Говоріть українською правильно. Намагайтеся дотримуватися порядку не лише в речах, а й у думках, щоб вони не зберігалися жужмом.